Привіт з Одеси. Ми на привозі у Філіпа. У Філіпа дуже-дуже багато риби, великий асортимент. Рибка вся свіжа, в'ялена така. Є такі ікорні штучки, забула, як називаються. Є таранечка, навіть з ікрою, невеличка, по 350 гривень. Така таранечка від 400 до 500, залежить від розміру. Я можу вам показати. Так, Філіп весь в роботі, торгує, в нього навіть є рулетики. Є такі рулетики і є такі. Також в нього є ікра щуки, форелі, кити. І ще Філіп говорив, що в нього буде рибка малосолка по 900 гривень, вроді би, за кіло. П'ятерочку можу дати. Тому приходьте на привоз, купляйтесь. Всім гарних, гарного робочого понеділочка. Такой идет полторы. Есть 1200, есть полторы. Рулетики берут. Это семга масляная, тунец, там три рыбки. Я наш чешуей. А тут идет семга палтус, тунец, марлин. Сколько вам? 1500 за кило. За весь. А сколько вам будет за кило? Да не, вы что? Не, ну, а? Тяжелый, в принципе. Ну, вот есть один. Подвоили тут. Это получилось. Это, ну, тут 550 грамм. 310. Я не верю, что это. Филя, почему? Ой, откуда почем там? Малтийский. Ой, кусочек маленький. Малтийский, мы уже приходим. 300 грамм, 450. Нет, у меня. То кусочек 450 гривень вийшов. Да, цікаво тут у Філіпа. Дуже класна рибка. Рибка должна бути. Ой-ой, не, зараз делаю, делаю. Всім гарного дня!